За заснування ігор нескорених, молодший син короля Великої Британії, принц Гаррі, отримав престижну премію Пета Тілмана у Лос-Анджелесі. Його відзначили за, цитую, невтомну роботу з надання позитивного впливу на спільноту ветеранів. Бо Invictus Games – це найбільший міжнародний захід для ветеранів і військовослужбовців, які отримали поранення, травми або захворювання, виконуючи службові обов'язки. Принц служив у британській армії 10 років і перші ігри організував у Лондоні у 2014-му. Відтоді ігри нескорених відбувалися в Орландо, Торонто, Сіднеї, Дюссельдорфі та Гаазі. А от наступні відбудуться у зимі 2025 року в канадському Ванкувері та Вістлері. І, власне, Україна вже готується до них. Нашу державу на Invictus Games 2025 представлять 35 учасників. Це найбільша за складом команда. У яких видах спорту і хто боротиметься за нашу країну, дізнаємося в Ілони Волошиної. Це координаторка ігор нескорених в Україні. Вона доєднується до нас скайпом. Пані Ілона, вітаємо вас. Слава Україні! Доброго дня! Рада вітати вас. Отже, до складу команди увійшло 35 спортсменів. І з того, що нам відомо, їх обирала спеціальна комісія, до якої входили представники як державних органів, так і експерти з питань ветеранів, справ ветеранів і адаптивного спорту. І, власне, найбільше цікавить питання, за якими критеріями обрали тих, хто матиме за честь представляти нашу державу на Invictus Games. Так, ще раз доброго вечора. Власне, дійсно збірну обрала відбіркова комісія, куди входили представники від усіх силових відомств і також громадські організації, громадська рада при Мінветеранів і громадські організації, які є співорганізаторами ігор нескорених в Україні. І вони керувалися критеріями, які були спущені нам від Invictus Games Foundation, по яким, власне, обираються всі решта ветеранів, військовослужбовців інших країн. І це 4 головних критерія, основний з яких – це, власне, потреба у відновленні, потреба у реабілітації, в пошуку якихось нових цілей і покращенні своєї якості життя. І, власне, цей критерій є головним у прийнятті рішень, чи ця людина зараз в конкретний етап його життя потребує участі в цьому проєкті. І також враховуються інші критерії, такі як ставлення, спортивна етика і також спортивний результат, але він займає найменшу вагу. Invictus Games 2025 називають першими гібридними змаганнями. У чому, Ілоно, власне, ця гібридність? Про що йдеться? Гібридність полягає в першу чергу в тому, що це поєднання літніх і зимових видів спорту. Тобто з класичних видів спорту в нас лишається веслування, плавання і командні види спорту, такі як волейбол сидячи, регбі і баскетбол на кріслах колісних. Але також додаються і види спорту, які будуть проводитись власне в умовах зимових на снігу. Це гірські лижі, сноубординг, бігові лижі, біатлон і скелетон. Uh-huh. І також це ювілейні ігри, що для нас, для України, п'яте, ми будемо брати участь, що й для всієї міжнародної спільноти, тому що це будуть, власне, 10-ті ігри для всіх решта країн. Українські учасники братимуть участь у всіх представлених видах спорту, чи є такі види, в яких ми не беремо участі? Наразі в нас тільки була сформована збірна, ми 4 липня оголосили їх імена, і зараз ми на етапі власне першого навчально-тренувального збору, куди з'їдуться всі учасники, і там вони матимуть змогу спробувати себе в усіх цих видах спорту і обрати для себе ті, які найбільше впливатимуть позитивно на їхній стан здоров'я і які їм подобаються, якими вони будуть займатися навіть після участі в міжнародному заході. Тому ми поки не знаємо, які види спорту для себе оберуть учасники, але ми заохочуємо їх пробувати щось нове і обирати максимально всі види спорту, в яких вони хочуть розвиватися. Власне, дуже цікаво дізнатися, як відбувається підготовка. Ви кажете про цей тренувальний табір. А це усі учасники збираються, як ми розуміємо, в одному місці. Їх тренують відповідно тренери. Як це все виглядає?
У нас були такі пілотні вже проекти перед національним відбором, тобто ми робили спортивний кемп для частини учасників, які відбиралися до збірної. І вони лишали дуже позитивні відгуки. Вони казали, що це нагадує такий дитячий табір, де є план, де є чіткий розклад, де надають максимально різні активності для саморозвитку. І окрім, звісно, що спортивної підготовки і тренувань, також є у нас і інтелектуальні заняття, наприклад, англійська мова. Вони також працюють із психологами збірної, які їм дають більш психоедукаційні такі інструменти, ресурси. Працюють з реабілітологами, це велика також фізична робота над своїм тілом і для покращення свого, в першу чергу, здоров'я. Тому тут такий комплексний дуже підхід, і ми намагаємось різносторонньо розвивати наших учасників не тільки у власне підготовці до цих видів спорту, які вони обрали. Ігри на скоринах – це найбільші такі міжнародні змагання, власне, для цієї категорії громадян цієї планети. Хто фінансує підготовку наших спортсменів? Це міжнародні організації, це уряд, урядові програми, благодійні фонди. Хто ці люди? Власне, підготовку збірної забезпечує такі чотири ключові громадські організації, і на чолі є Міністерство справ ветеранів, які, власне, дають частину державного бюджету. Власне, от частина з цього йде на ігри нескорених. Але також в нас є спонсори, які долучаються і покривають те, що не може покрити держава. І цього року, наприклад, фінансовим партнером ігор нескорених є банк ПУМ, який також частину коштів віддав на підготовку і відбір збірної. І, власне, з наступного тижня стартуватиме публічний збір коштів, який організовує «Повернись живим», також, аби, власне, зібрати кошти на підготовку збірної і на їхній якісний супровід вже в Канаді. Ви згадали, а ми підтвердимо, що ці ігри нескорених 2025 є ювілейними 10-ми для усього світу і 5-ми ювілейними для України. Попередні стали рекордсменами для нашої збірної, бо вони привезли 12 золотих, 14 срібних і 8 бронзових медалей. Тому ми бажаємо від усього нашого колективу, щоб на цей раз, в 2025 році, цей рекорд був побитий і ви привезли ще більше нагород. Ілона Волошина, координаторка ігор нескорених в Україні, була у цій частині головного за день.